Всіх вітаю. Сьогодні протестую роботу серверного блоку живлення, який перероблений у зарядний пристрій. На Аліекспресі продають такі зарядні пристрої. В Україні, в принципі, також є. Це блок живлення, який раніше використовувався на якихось серверах. Потім китайці їх перероблюють, ставлять такі плати для регулювання. Тут можна і напругу, і струм регулювати. Воно, бачите, впаяно проводами на плату. Типу, це така ручна робота виходить. Оцей роз'єм вони впаюють. Видно, що воно тут на герметику на якомусь. Ці блоки живлення використовувались на серверах, їх списують. Там навіть видно ще сліди пилу на лопастях вентиляторів. Ось там видно, що брудний вентилятор. Загалом нічого немає проти таких блоків живлення. Вони зарекомендували себе добре, надійна схемотехніка. Вони на серверах відпрацювали багато років і можуть ще послужити для заряду акумуляторів. Блок живлення має високооборотний вентилятор, він помітно буде шуміти, це треба враховувати. Кабель для підключення звичайний, як в комп'ютера, роз'єм. Ці блоки є на різну напругу, але в більшості заводська напруга в районі 12 вольт, її підвищують і виходить от 15 вольт максимальна напруга. Можна регулювати від 3 до 15 вольт і струм від 1 до 60 ампер. Оцей регулятор відповідає за регулювання струму, а напруга регулюється підстроєчним резистором. Наклейка на блок живлення – це не його рідна. Це, скоріш, блок живлення або Emerson, я модель точно не знаю. Можна загуглити, хто точно знає модель, напишіть в коментарях. Силові провода силіконові, два штуки в паралель по 10 АВГ. Для 60 ампер цього достатньо. На виході підключений роз'єм Anderson, але можна обрати під час замовлення, і щоб були крокодили там, чи якісь інші роз'єми, XT90, наприклад. Цей Anderson розрахований на 50 ампер струму. Протестуємо, подивимося, чи буде він тримати 50 ампер. В принципі, думаю, буде тримати, може трошки буде нагріватися, але знову ж таки 50 ампер, а тут максимально до 60 ампер. А можна навіть склемників віддати, провода підключити, які вам треба, навіть можна по 3 в паралель, є ще по одній вільні клемі. Цей блок живлення фактично має потужність 900 Вт, якщо 15 Вольт множимо на 60 Ампер, виходить 900 Вт. Це інший блок живлення, скажімо так, заводський, ну, не перероблений, серверний, на 1,5 кВт. Такі є блоки на 1000 Вт, що буде рівноцінно цьому блоку живлення. Цей виходить більш компактний. Бачимо, наскільки він компактніший, але й потужність різна. На 1000 Вт буде трошки більше все одно, ніж цей, але компактніший, ніж цей блок живлення. Також виконаний досить якісно, ще буде огляд на цей блок живлення. Тому, наприклад, що краще обрати, чи такі блоки нові, чи такі фактично, які вже відпрацювали частину ресурсу, я навіть не знаю. Серверні блоки, вони загалом недорогі. Але це якщо він буде без регулювання. А якщо додати таку платку, то його ціна відповідно зростає. Якщо придбати, наприклад, окремо такий блок, я бачив, десь вони продаються, то можна переробити, якщо точно такий блок, підпаяти самому і зробити його з регулюванням. Включив блок живлення, чутно вентилятор, він збільшує свої оберти, спочатку запускається на мінімальних. Я вам покажу приблизно, як він шумить, щоб ви почули. Розганяється так, звук стає суттєвий, ну такий серверний звук, хто знає серверні блоки живлення, той розуміє, чутно так, як це вже його максимальні оберти, можливо під час роботи він буде збільшувати ще свої оберти в залежності від навантаження, ще не знаю. Напругу я виставив мінімально резистором, зараз підключу тестер і порівняємо показники. Бачимо 3,11 вольт, збільшую. Цей трошки із затримкою відображає напругу, але в принципі видно і точність достатня. 8,47, 8,49, 9,65, 9,66, 12,1, 12,1, 14,04, 14. І максимально давайте викручую, має бути 15 вольт. Електроліти по виходу, я думаю, там встановлені на 16 вольт, тому 15 вольт для нього це... не проблема. Ну, трошки навіть ще можна збільшувати. Не знаю, наскільки він там... Ага, все, більше немає. 15,1 вольт. І задумка така, ми виставляємо напругу, наприклад, 14 вольт, якщо це літій-залізофосфат, чи 14,4, в залежності, до якого рівня хочете зарядити, чи прям повністю, щоб там балансування відбувалося коректно. І струм викручуємо там в мінімум. До речі, є вимикач. На самому регулятору, бачимо, включаємо, і він розганяється.
На індикаторі відображається і струм, бачимо в амперах. Ось струм відображається і по черзі змінюється на значення у ватах. Зараз 0 ампер, а зараз 0 ват. Відповідно, підключаємо до акумулятора. Спочатку можна якийсь мінімальний струм встановити і збільшувати, скільки вам потрібно. В більшості випадків не більше, ніж половина від ємності акумулятора. 100 ампер-годин акумулятор, не виставляйте більше, ніж 50 ампер, це продовжить життя акумулятора. А якщо 20 ампер, то взагалі, якщо ви не спішите нікуди, є час зарядити за 5 годин, то заряджайте струмом 20-25 ампер, 100 ампер-годинні акумулятори. 200 ампер-годинні струм 50 ампер також продовжить його життя. Коли вимикаємо блок живлення цим потенціометром, то оберти вентилятора зменшуються, але повністю він не відключається, він все одно працює на якихось мінімальних обертах. Ось чудно і видно, що все одно там мінімальні оберти в нього є. Ну, типу, щоб продувати, напевно, коли ви зарядили акумулятор, щоб корпус потрошки продувався. Тому якщо не плануєте використовувати, то краще відключити з розетки повністю. Заряджати буду оцей літій-залізофосфатний акумулятор. Хто пам'ятає, що за виробник, пишіть коментарі. Корпусу в нього зараз немає, просто підключив плюс-мінус до виводів. Тут з'єднання не ідеальне, через болтові з'єднання. Можливо, буде нагріватися, тепловізором подивимось. В принципі, мені це не критично. Підключив тут Андерсон так само на вихід і з'єднаю. Багато було листів, щоб я видалив відео стосовно цього акумулятора, що там це негативно впливає на їхній бренд, що продажі там у них чи зменшились, чи ну всіляко давили, що сльозно просили видалити. Погрожувати не погрожували, але такі різні маніпуляції застосовували, щоб я видалив відео, але я сказав, нічого видаляти не буду, робіть гарні акумулятори. Підключив ватметр, щоб бачити споживання. На холостому ходу зараз можемо спостерігати і... І коли вже будемо заряджати акумулятор, перевіримо коефіцієнт корисної дії, скільки втрачається на перетворенні. Все, вентилятор набрав максимальні оберти, 10 Вт споживання холостого ходу. Давайте глянемо, струм 0,12 А, Power Factor 0,37. Великий плюс окремих блоків живлення такого плану, що вони можуть працювати від генератора бензинового, дизельного, що їм не сильно важлива ця частота синусу на вході. Коли гібридний інвертор може не сприймати напругу, такі блоки живлення майже завжди працюють. Тому можна просто мати якийсь окремий блок живлення для заряджання саме від генератора акумулятора. Або генератор із чистим синусом на виході. Я рекомендую підключати акумулятор саме на включеному блоку живлення. Струм зменшуємо там до якогось мінімального значення, виставляємо потрібну напругу і підключаємо. Не на виключеному блоку живлення. Бо якщо на виключеному, у нас конденсатори на виході не заряджені, і під час підключення буде іскра, і контакти будуть потрошку обгорати. І я думаю, для самого блоку живлення це не дуже добре. А так, фактично, у нас напруги схожі, тут десь 13 вольт, тут 14,8, і не буде великої іскри. Буду вимірювати струм кліщами. Чи мені Андерсони подобаються, що в них є хоч якийсь захист від дурака, скажімо, що переплутати плюс-мінус, полярність не вийде, бо... плюс тут, і вони підключаться лише так. В цьому напрямку ви їх не зможете об'єднати, навіть якщо спробувати, контакти трошки заглиблені всередину, і не відбудеться, ну, якби короткого замикання. Підключаю роз'єми, бачимо струм 2,6 А. Так, напевно, буде краще видно. По струму, бачу, є відхилення 5 А, 7 А. Я кліщам, в принципі, більше довіряю, я їх онулював. Можуть кліщі також трошки брехати, але я думаю, не наскільки. Бачимо тут по одному. Ну, треба полярність враховувати. На кліщах там вказується, в якому напрямку. Бачите, тут, значить, 7,2 А, там 5 А. Ну, але явно, що він не вимірює цей струм, він його просто розраховує. Там немає силових контактів, тому видно, це йде чисто по розрахунковому струму. Значить, коефіцієнт корисної дії я буду виводити на екран. 10 А, 13,5 В, виходить 135 Вт на виході, на вході 147 Вт. І Power Factor, до речі, 0,93, що досить непогано. Збільшую далі. У мене зараз підключено до безперебійника на кіловат, бо немає світла. Тому сподіваюся, що він не відключиться. Так, 400 Вт, 30 А. 435 Вт на вході, напруга 14,1 В вже, блок живлення піднімає. І тут відображається 23,6 А. Коефіцієнт корисної дії покажу. Ну, я враховую те, що по кліщам. Я цьому значенню більше довіряю. Хвилин 10 я позаряджаю з таким струмом і покажу тепловізором температура.
Акумулятор виявився на 100% заряджений майже, тому струм швидко впав. Я розрядив його струмом 100 ампер майже, трошки нагрівся, тому не будемо враховувати температуру нагріву акумулятора. Виставляю 30 ампер, давайте хвилин 20 на такому струмі заряджу, і потім підніму до максимального. На блоку живлення 24 ампери, залишаю 20 хвилин і подивимось, як нагріється блок живлення. Заряд триває вже навіть 40 хвилин, подивимось, давайте і акумулятор заодно, 30 градусів Цельсія. Він ще не встиг остигнути з того часу, як був розряд. Так, блок живлення. Бачимо, є нагрів до 30 градусів. Тепле повітря з нього виходить. Але, в принципі, в кімнаті трохи прохолодно. 17 градусів, бачимо, але... Якщо так дивитися по компонентам всередині блоку живлення, там 36 градусів. Я розбирати його не буду, тому що це... неможливо поміряти, вентилятор має працювати, охолоджувати. Сильно не нагрівається. Ні провода, в принципі, до 25 градусів, 30 ампер без питань. Світла досі немає, підключив до гібридного інвертора, даю більший струм. Оберти збільшуються ще. Значить, там регулювання йде в залежності від навантаження. Оце вже я. Розумію, серверний звук. Дивіться, навіть більше 60 ампер дає. 63 ампери виходить. На блоку 51 відображається, ну і відповідно вказано ж максимум 60 ампер, 51, значить неправильно вимірює. Так, порахую коефіцієнт корисної дії, 922 Вт споживання з мережі, 62,7 струм, 13,9 вольт напруга. Залишає хоча б хвилин 20, нехай. Позаряджаю в такому режимі і поміряємо температуру. Заряд відбувається хвилин 15. І давайте подивимось температури на акумуляторі. Нормально, 32 градуси. Сильно не нагрівається. Так, блок живлення. Позаду так само є нагрів. Самі елементи 47 градусів. До 50 всередині нагрівається. Що? Загалом нормально. Провода трошки нагрілися, але не критично. 32 градуси. Все добре. Ось такий блок живлення сьогодні в нас був на огляді. Напевно, все в цьому відео. В наступних ще протестую інші блоки живлення. Не на базі серверних, а просто блоки живлення, на яких можна регулювати напругу і струм. Дякую всім за перегляд і гарного дня.